Доброго вечора. Я радий вас вітати на цій лекції. Щоб ви не злякалися карантину, прийшли. От ми з вами сьогодні поговоримо про графіті Софії Київської. Тема дуже така цікава, благодатна. Графіті Софії нараховується 7,5 тисяч, тому можна дуже багато лекцій проводити. Ну, перш за все, я представлюсь. Мене звати В'ячеслав Кордієнко, доктор історичних наук, заступник генерального директора з наукової роботи Національного заповідника Софія Київська. І темою, однією з тем моїх наукових досліджень у Софії Київській є, зокрема, і вивчення написів графіті на його стінах. Ще 2006 року ми започаткували такий проєкт багатотомний «Корпус графіті Софії Київської», де планували в 10 частинах опублікувати всі 7,5 тисяч написів та малюнків, які були виконані на стінах Софійського собору. На сьогоднішній день опубліковано вже 9 частин. Таких написів, звичайно, на хорах знаходиться майже 2 тисячі, на хорах і в вежах. Але ясно, що про всі 2 тисячі поговорити складно. І я відібрав декілька написів, найбільш таких, на мою думку, цікавих, які дозволяють розкрити нам питання, що писали, для чого писали і яку інформацію можна отримати з цих текстів. Ну, треба декілька слів спершу сказати, що графіті – це є написи та малюнки неофіційні, які вишкрябували відвідувачі на стінах храму або інших споруд. І ці написи, вони присутні як на світських спорудах, так і на предметах побуту. На жаль, їх збереглось не так багато, але ми з вами можемо, ну, деякі з них, які розміщені саме на фресках собору, побачити. Вони, звичайно, не настільки добре кидаються у вічі, тому що під час існування Софійський собор неодноразово його фрески реставрувалися. Коли реставрували ці фрески до 20 століття, великої уваги написам на стінах не приділяли, тому написи ці затиралися, частково були пошкоджені, і для того, аби їх була змога прочитати, то використовується бічне освітлення, яке дозволяє так висвітлити прорізи і зрозуміти, що писав автор, яку літеру. Це досить таки складна робота, тим більше, що багато написів не збереглися повністю, є великі втрати. Ми не прихильники того, щоб ці прорізи розчистити. Бо здавалося б, воно дуже легко, можна розчистити і все прочитати, але досвід показує попередніх досліджень, які проводились Сергієм Олександровичем Висоцьким, який працював з реставраторами. Дуже часто реставратори, не володіючи досконало мовою, могли не зовсім правильно розчистити ці літери. І в такому разі получалися спотворені прочитання цих написів, і зрозуміло, що від такого варіанту дослідження ми відмовились. Зараз технічні засоби дозволяють висвітлити прорізи максимально точно. Тобто кожен напис, він фотографується при бічному освітленні, друкується фотографія, потім цей напис роздрукований на фотографії
безпосередньо в соборі вивчаються, кожен проріз наводиться, а потім через трафарет переносяться контури прорізів на чистий аркуш паперу. Все це сканується і з'являється ось такий варіант, який ви бачите, це фотографія самого графіті і його прорисовка. Але насправді велика кількість графіті і їх розташування у вівтарних частинах храму показує, що все-таки були якісь умови, які дозволяли це робити, тому що написи, вони зорієнтовані на такий загальний огляд. От, і їх можна було на той час добре простежити, якщо це дійсно заборонялося і все робилося таємно, щоб ніхто не бачив, то зробити це було в той час просто неможливо. Як називали самі русичі от цей вид, ну, в нашому розумінні хуліганства, в їхньому я не знаю. Чи розуміли вони, що це не можна робити, чи були інші уявлення? Відповідь на це нам дає ось цей напис. На хорах він знаходиться. Володимиряя, зде була многопечальная Андреєва сноха, Ольгова сестра і Ігорєва і Всеволожа на праздник. А поп писав з кабля Даніло «Богатий гріхи». Права частина не збереглася, тобто тут була скорботна Андрієва сноха, сестра Олега Всеволода та Ігоря на свято. А писав поп Данило, вискоблюючи на стіні. Тобто він повністю, скажімо так, розкрив суть цих діянь. Тобто вискоблюючи тиньк на фресці, тиньк виготовлявся з вапна, і дійсно виконання цих написів воно передбачало вискоблювання тиньку. Тобто ми бачимо, це запис 12 століття. Далі треба сказати, що графіті вони дуже важливі для дослідження мови того часу, тому що, ну, зараз ви знаєте, в зв'язку з різними політичними подіями, різними такими питаннями ще з радянського часу існував такий міф про єдину давньоруську мову, якою розмовляли мешканці єдиної давньоруської держави, що були єдиним давньоруським народом. Насправді це міф, він абсолютно штучний. І дослідження графіті, вони показують саме те, що розмовною мовою в середньовічному Києві була саме українська мова. Мова, яку називають церковнославянською або старославянською, це мова писемна і мова богослужіння, яку, ну, яку розробив Кирило на основі болгарської, точніше, болгарської мови з урахуванням великомаравського діалекту. Тобто ця мова штучна, але вона була спільною для слов'янських народів від Балкан до Новгорода. І таким чином, так само, як латинська мова для Західної Європи була мовою богослужіння, мовою науки, мовою літератури, так само для цих термінів слов'янських церковнослов'янська мова була такою ж універсальною мовою. Але оскільки, ну, все-таки це є слов'янська мова, я думаю, якщо ви десь були, відвідували країни слов'янські і інші, то ви могли відчути, що в принципі слов'янські мови дуже схожі. Якщо, наприклад, говорити з людиною, там, з поляком чи з
сербом чи з болгаріном, не поспішаючи, то в принципі можна зрозуміти такі, ну, спільні деякі слова, корені і так далі. І ось до цієї мови церковнослов'янської, оскільки теж, ну, люди часто звикали, ну, як чую, так і пишу, і до цієї мови помилково починають потрапляти елементи саме живої розмовної мови. І саме завдяки тому, що люди помилялися і писали так, як от вони звикли говорити, то ми можемо по цим помилкам встановити саме те, що розмовною мовою була українська, яка десь з 14 століття повністю асимілювала церковнослов'янську. І ось цей варіант, от бісом, блазнями і так далі, ми ще по ходу подивимося, можна буде досліджувати, і зараз філологи вже почали дослідження української мови саме 11 століття. І якщо ви були, наприклад, на презентації Римської Євангелії, то ви чули результати цієї роботи, в тому числі завдяки графіті це було встановлено. Ну, ось, звичайно, оскільки це напис у храмі знаходиться, то багато питань, багато графіті адресовані саме Богу, це є молитва. Як ось цей напис Південної вежі, він частково пошкоджений, але можна повністю текст поновити. Господи, поможи рабу своєму Симеону, грішнику, яко ти єсть воістину. Що цікаво, от ми бачимо воістину. Вони плутали літери І, яка ось тут мала стояти, і І, тому що ці літери в розмовній мові за звучанням, власне, могли також читатися як І. Тобто помози мало звучати І, за звичкою, відволікшись, цей Симеон, він теж в кінці Симеонови, а не ВІ, як би було церковнослов'янське. Взагалі правильно було б Симеону, але він давальний відмінок і помилки в написанні цих літер. Ми не знаємо, хто був цей Симеон. От, але дуже цікавий напис, який датується 12 століттям, датується графіті. Якщо немає прямих дат, ми не можемо згадати саме цю людину палеографічну. Ось, наприклад, літера Р, яка має петлю кутком вгору. Такий запис притаманний, наприклад, для 11-12 століття. Літера А, яка має такі покриття, М, такі засічки верхні, от вони притаманні такому більш широкому часу від 11 до 13 століття. Ось літери В з округлими петлями, це приблизно 11-та, середина 13 століття. І ось так на підставі всіх цих написання літер підставляються різні хронологічні шкали, і та, яка охоплює всі ознаки, вона якраз і відповідає датуванню. Взагалі, чим більше різних літер, чим більший напис, тим точніше його можна датувати. От, в межах, ну, скажімо так, 30 років. От, зараз його можна, ну, скажімо так, порівняти з якимось постом у Фейсбуці і ставленням людей до нього, які там чи ставлять лайк, чи навпаки інші. Ну, в даному випадку гнів поставлено. Напис, він пошкоджений, але в цілому можна його добре прочитати. Анно, грішнице Яков, пусті в суді лживо, «Ізбаві мя Господі мук». Тобто
з Анною грішничий Яків, ти розлучився в суді брехливий. Господи, збави мене від мук. Тобто, ну, ми часто, спираючись на літературу, яка описувала шлюбні відносини в середньовічній Україні, ну, зокрема і на Русі, думаємо, що не було процедури розлучення. Тобто, якщо одружилися, то ну, вже розлучитись можна було хіба що вдівцем або вдовою. Насправді, візантійське право допускало розлучення, була низка причин, за якими можна було розлучитися. Церква, звичайно, це не вітала. Але, в принципі, такий варіант був можливим. І були різні випадки, які передбачали таке розлучення. Наприклад, якщо жінка вкрала майно чоловіка і продала його. От. Інший варіант, якщо, наприклад, вона знала про те, що готується замах на князя, але знаючи це, вона нікому не доповіла, точніше не доповіла тому, кому треба. Це теж могло бути причиною розлучення. Інший варіант, так само, якщо, наприклад, вона готувала замах на чоловіка. Була в курсі, що на нього готується. Тобто різні були, скажімо, такі варіанти. От. Але як це довести? Та немає там записів. Все це спиралося на свідків, на послухів, яких запрошували, і які під присягою зазначали, що дійсно це мало місце. От, ну, зрозуміло, що така система доказів, вона передбачає можливості для широких зловживань. Чи то якогось тиску на свідків, чи підкупу їх і так далі. Взагалі існують багато у нас різних документів про різноманітні судові справи. І в цьому випадку теж ми бачимо, що оцей Яків, він, ну, мабуть, якось підмовив свідків чи натиск на них адміністративно. Ну, те, що напис виконаний на хорах, куди могли підніматися тільки знатні особи, це означає, що ну, це було не пересічення кияни. Ось. І тут цікава є фраза «Ізбаві м'я Господі мук». Тобто, автор, який виконав цей запис, він знав, що на користь Якова свідчили брехливо. Більше того, він міг бути сам серед цих свідків. Він не мав, можливо, з якоїсь причини не міг це відкрито висловити. І тому він виконав таке от анонімне оголошення. Що цікаво, от фраза «грєшніце Яков» – це заміна в кличному відмінку мала би бути «грєшніче». Це видає в авторові новгородця. То в Новгороді було поширено це заміна «че» на «це». І завдяки цьому ми можемо сказати, що автор був виходець з Новгорода. 117 століття вони мають пряме датування, і інколи створюється таке враження, от як записами цього Бальтазара чи Іоанна, що от часто на екскурсії так аналогія проводять, що тут був там, тут був Петя, тут був Вася і так далі. Насправді вони тоді вкладали дещо інший зміст в свої записи. Для них це було підтвердження особистого виконання графіті і підтвердження факту паломництва до храму. І таким чином ці люди сподівалися на те, що їх молитви, які були сказані в храмі,
вони отримають, скажімо так, додаткову можливість для того, щоб вони були втілені. Але є ще такі цікаві записи. Для того, щоб видряпувати тексти на фресці, все-таки треба мати певні навички, тому що треба докладати зусиль і треба трохи потренуватися. То було так акуратненько, от перед цим так акуратненько. Це залежить знову ж таки від того, чи вміє добра людина писати чи ні. Але отут цікавий запис, це «Південні вежі», «Сімен». Інколи виносили в надрядковий простір літери. «Ти є молод». То Семен, ти ще замалий. Невідомо, знову ж таки, до якого Семена це звертаються, да? Але сама фраза, що це запис 17 століття, а Семен, ти ще замолодий. У якому випадку зверху писали? А це залежало від бажання і волі автора. Взагалі, чому з'явилися ці надрядкові літери і скорочення? Писали на пергаменті. Пергамент був дуже дорогий. І з метою економії не паперу, місця для написання, то писали. Вони писали в рядок, проміжків між словами практично не було, як і розділових знаків. Хіба що. Причому саме цікаве, що вони розділові знаки розставляли не по інтонації, як ми звикли, а зараз там по закінченню речення, а по змісту блоків. І це могло попадати десь на середину речення. Тому дуже часто складно їх розділяти, і вони писали від початку до кінця. І переносили так, як попадало. Могла бути одна літера отут, а інша на іншому рядку. Якщо слова зустрічалися дуже часто, наприклад, там Господь, Бог, Христос і так далі, то вони скорочували. Ми зараз теж можемо бачити Ісус Христос по дві літери, ІСХС під титлом скорочувалися. Так само Бог, Б і Є. Або ж Господі, літера Г, І. І вони цю традицію перенесли, і надрядкові літери теж, там, щоб закінчення не писати, вони там сім'яни могли сюди літеру Н верхню додати. Або навпаки там скоротити і дві літери вгорі написати Є і Н. І вони це перенесли і на графіті, і писали так, як от вони звикли і в писемних пам'ятках. І повірте, якщо ви, особливо якщо вони старались писати скорописом, якщо ви подивитесь скоропис 17-18 століття, то це просто дуже жахливо. І самий поганий почерк покажеться, здасться таким сучасним, непоганим порівняно зі скорописом. Тому літера Ж могла там просто бути таким ось такого плану. І сказати, що це Ж можна тільки за змістом. Ось тут так само, це вже напис теж 17 століття, але вже кирилицею. Був тут Григорій Дідович на поклоненні Софії Святої. І теж ми бачимо скорочення. Софія Святой СТ. Софії літеру І він виніс вгору, хоча на фресці він міг розписуватись як йому завгодно, як йому зручно. Бил Л винесено над рядком. Григорій теж. І що цікаво, він у нас розписався двічі. Якщо перший напис він знаходиться в службовому приміщенні, ви його не побачите, то цей знаходиться на підйомі до північних хорів у вежі,
І його дуже добре видно, в принципі, коли хтось щось хоче публікувати про графіті, про те, як він відвідав Софію, то дуже часто цей напис туди вводиться, але всі звертають увагу на це слово «горі». І всі трактують його помилково, тому що це закінчення імені Григорій. І там ще навір був колись. Був тут Григорій Дідович, тобто там він як використав Дідович на поклонінні Святої Софії. Тобто тут свята теж скорочена від одну до однієї. І яким періодом він датується, цей напис? Цей напис датується приблизно першою третиною 17 століття. А сам цей Григорій Дідович – це відома особа. Це представник шляхетської родини Григоріїв Дідовичів Трипольських. Які, ну, Трипілля, це їх родовий маєток, вони були дуже відомим і знаним родом. І ось цей Григорій, він був учнем Лавської школи. І ось є цікава праця, це написали учні Лавської братської школи на честь Петра Могили. Називалася ця праця «Євхаристіон або вдячність». І цей Григорій Дідович є автором одного з віршів. Це збірник віршів про науки. І саме цей Григорій, він написав вірш про граматику. І ну, це праця, в принципі, видана, її можна добре можна прочитати і знати, про що там йде мова. Так ось, що цікаво, от він як учень, бачите, дуже теж любив вичурні такі літери, лігатури, з'єднувати їх. От літера О і К у нього з'єднані. І якщо ну, дуже часто написи цього періоду там були «Бил тут там Григорій» або ще, от він як учень, який навчився писати свої знання, хоче викласти на стіні, то він пише, от, що він не просто тут був, а був на поклонінні Святої Софії. Тобто, звичайно, те, що я вам сьогодні розповів, це лише невеличка часточка. І навіть коли ці всі графіті будуть опубліковані, дослідження на цьому не припиняться, тому що багато є неопублікованих і недосліджених документів, відомостей про тих чи інших авторів. Звичайно, їх набагато більше збереглося для періоду 16-17 століття. Але і там є цікаві згадки про осіб, про яких в документах ми теж не можемо знайти поки що відомостей. І тому ці дослідження будуть продовжуватись, а ми сьогодні з вами буквально там привідкрили так невеличку шпаринку, яка дозволила нам зазирнути і побачити оці написи. Деякі з них, я повторюсь, їх набагато більше. Якщо говорити про всі, це дуже багато часу займе.